Президія обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» найкращими серед динамівців краю назвала спортсменів міліції. Подробиці у сюжеті сектору зв'язків з громадськістю УМВС України в області. За підсумками минулорічних змагань у лідери вийшли динамівці обласної міліції. З перевагою у 3 очки міліціонери обійшли спортсменів управління надзвичайних ситуацій. Команда працівників фіскальної служби краю на 3-му місці. Результати виступів збірних команд у минулорічних змаганнях з гирового спорту, самбо, кросу, поліатлону, волейболу та мініфутболу оголосили під час засідання президії Тернопільської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України», яке відбулося в обласній міліції. У 2014 році на міжнародних змаганнях також нас виступала це Анастасія Меркушина, біатлон, яка завоювала бронзову нагороду на літньому чемпіонаті світу і в змішаній естафеті. Також була чемпіонкою Європи, вона по юніорах в 2014 році. Іван Стрибков в складі національної команди на Кубку Європи зайняли 3-є місце в складі національної збірної команди. Також спортсмени з олімпійських видів – це Наталія Солтан, яка була в 2014 році багаторазовою чемпіонкою України, це на дистанціях, в бігу на дистанціях 3 тисячі метрів, 1,5 тисячі метрів. Марія Хлян, важкоатлетка. Правда, вона, ми з Колосом на пару, у нас паралельний залік є, але також Марія Хлян, яка в 2014 році була чемпіонкою України, а вже в цьому році стала чемпіонкою Наді Європи. Руслан Даньків, представник нашої Державної служби охорони, який в тому році виконав норматив майстра спорту. Це також, я рахую, що також хороша подія для нас, для нашої обласної організації. І спортсмени-сноубордисти в 2014 році вибрали майже всі нагороди чемпіонату України і брали участь в етапах Кубка світу і Європи також. Кубок першості з результатом 43 очки отримали спортсмени обласного управління внутрішніх справ. На 2-й переможній сходинці з 40 очками збірні команди управління надзвичайних ситуацій області. Трійку лідерів з показником 35 очок замикають фізкультурники фіскальної служби Тернопільщини. Як повідомив заступник голови обласного динамівського осередку Володимир Небесний, нагороди отримали і найкращі тренери. Серед них – наставниця з біатлону Ірина Маркушина, сноубордист Віталій Муравель та тренер з панкратіону Тарас Аркуша. Під час зібрання також затверджено положення про змагання з професійно-прикладних та олімпійських видів спорту серед команд правоохоронних органів Тернопільщини на наступний рік. Дякую.